Поважана парафіяни, хвала Христу, со святом. Вот, добре. Єсус Христос народився, і наші дітки хочуть менавіта показати гэтую правду, адкрыць гэтую правду про Божае нараджэнне. І сапраўды падтрымайце наших дзетак, бо яны вельмі шмат часу прысвяцілі вось гэтай пастаноўцы. Я так думаю, што ўсё атрымаецца, правда? Да. Добра. Спить, отпочивая, да зато ночь небом вьон блукая, не схиная воч. Треба его кликать, он откаже нам, бо мудрець великий, що за зорка там? Бяжим, летим за ім кучей, как кружив ён домагаш парчей. По весным шляху на тяньки, туды, дик век из нараки, на небе зорка расцвела, то зорке наша хвала. Успокойтесь, милые дети, гэта зорка адзіная ў свеце, узышла, расцвела першы раз, не такая, як кожная з вас, не такая, як кожная з нас. А я, між з прихожості, я перед ёй схопила штось, у сребных строях стан павелны, і я хочу бути королевной. І я цудовний маю бляск, і діамант коштовний, а більше зорку ніяк, я стала їй все ровно. Тишей, злоздрофницы, тишей! Одна одной не чує, нема той зорки, прихожей. Чому? Розповядує. Де небо з чотирьох дорог, на сході сходить з горки. Сьогодні в ночь родився Бог у промнях этой зорки. Как же мы Иисуса будем видать, встретивши не в забаве? Воской короною, нимбом взять, вам у ягоной славе. Сьогодні холодеча, а рож аж так стріляє, тепер це було до речі. Гей, хлопці, справа нас чекає. Микола, Юра, уставайте і у ліс, огню потрібно їжі. Який був сон, за
Заглядеть дайте. Огню скормлю, все бело вижу. Огонь голодный, я тупой, от живота пустое место. Что зробиш, то людская доля. Хто працю любить, тому і їсться. Твоя свиня мой плод не здужить, хочей собі зламає зуби. Беда, борщу чого не дуже. Пасля вмолов полміси бульби. Угомонів гарнець гороху, умяв один пательню сала, споедал целый хлебный бокон и не наевся енчить мало. В каждом теле добрый дух, дурны харчуется на день, а я силкуюсь за двух, и ласы кус не отгну, бо похуй толстый, похудеет, худым просватая труну. Ну досить плечик полночь близко, хоче розпалюйте огнисько. З'ямо як слід і заспіваєм. А я свой сон розповіду. Ти пісню ще одна і та ж, як циган крав з раки воду. Вам же плач, что лавки трясти, а мой прав нам все ближе того, щоб посісти ти заспівати. Як три бобри. Знову за своїм бересі стать. Уже співає, як карась. Гейте, праця пастухова, нас жалеется целый день. Раз за руки выпьем, ты хвалу небесам петь. Солнце знак спасения будет, ветер сябра по стуку. Схода с бабца не приходит, лишь валяться со гроху. Але уже досить нам спавять, славим Бога, пойдем спать. Святом нашей кровью, что убить спочили, заросу і волю коханої родини. Хай Бог не покине. И ворогов наших кровью залитых, что смерть нападали свою на чужине, хай Бог не покинет. І наші душі, що з грехом сябруються, хай Бог не покине. Пан Бог уратує. Життя як дим, пливе маркотно, зникають дні, лятуть годи, і по шлюху незворотності зрозумінає молодих. Душа в сльозах, душа як свічка, самотно плаче по ночах, мовчить подзорна синєша, я вже душу не чує Бог. Святі, найвищі, дай слання, душі зваліли, Христі Бог. Чи то пожар, чи зорь заріла, чи то справдний Божий суд. Горять небеса, чутно співи. Хочей собрав я побуджу. Стась, Юрась, Микола, вставай, ночное солнце взошло. Анёл у трупа громко играет, такого зароду не было. Я уже тарання до сніданок, який я тільки що приснив. То мнение Богу покарание, ледь вот разбружил, снова не спи. Поверьте мне, огни, небеса, а я не угреюся ніяк. Эх, шкода, мы не эскимосы, то холод был бы нам не узнак. Усю жартують снежебоки, мне ж не до жарки тут зусім. Як ясно светятся облаки, и золотая зорок жвир. Ну где ты пожар? Где твое солнце полночь? Где птушки огненные хмары? Протрите солі свої очі. Фуй, правда, Юра, ты не жарти. Поглянь у гэты бок. Який ж я дурень був парти, спав як сурок, а світ закрок. Что робится? Ці гэта чары, ці гэта нечы злый проклёт. Анёла высіх ці пачвары, то я во ўсё ці толькі сон. Гей, осторожней, стать близко, ногой на болтаю гуляку. Конечно, правда, згуба близко, не пропадать же в молоку. А гэтаму адзін турбот, каб поўны быў заўжды жывот. А страху мова заняло, и в уши ловят песни грання. О, мать Ипотская, анёл выходит у зорнем зянне.
об народжении Сына Бога. Спяшайтеся у город Вифлеєм, вам перший випала гареза, побачить ясли стукляві, де спить святий дитяток Євус. Худшей до Бога на поклон, да безгостинства Устинья Йовка. Я сушеных грибов возьму. Я рыбу покладу в котомку. Деревняшка и родна свой. А я котомчик меду возьму, не поскуплюся. Я б сам помру голодным, с дитятком поделюся. А идучи кадриль ударом, потешим танцем пана Бога. Всіх слабих на нерви прошу покинуть залу. Заход наступної сцени. Жахливий і лятальний. Поминки після піру, а за міштроном плаха. Я чую кроки. Іра! Ховаюся від страху. Я Ірод, тут я, володару, живу, купаюся у розкоші, дарую літость і караю. Моя улада – меч і гроші, на голове моей корона, на теле золотые строи. Я не отдам палац и трон свой. Апшхі! Эй, варта, вороги, да зброї, я вже поснули уся дозвати. Я тут, як тут, на ясну пані. Я іначе й знов заснув на варті, а нехто чхнув на панський трон. Зняваги нашої уладі, а хто віновце? Може, й он? Да я, ни тень, як ніколи. Я нам подихаю праз раз, за короля свого готова. Сиді до дьявола, преч від нас. А чорт за троном, не треба нікуди ходить. Сиді з очей, а то по плечі, а там загаду коротить. Здалеку троє пілігримів у твій палац скоро прийшли. Де твоя троє? За дверима. Ті мають зброю. Прикинь. Ти пусті, хай заходять. Хай Бог боронить короля. Ну і баран, няўжо зашкодзіць жаўнераў так 6 каля. Ми три королі з сходу вітаємо тебе у владарстві, тебе і твою господу. Каспар, Мельхіор. Бальтазар. А хто вам казав дорогу? Усходження за пагорком? Нам шлях благословленный Богом показувала діва зорка. Яка там діва зорка? Усі недавно злічені. Навінай скрозь темры зорок, святло є, Бог народжен. Король народился новый, и он свету принес избавление. Схована у ваших словах погроза моєму правленню, бо певно він має зброю і войском великим дуже. Погрози короні твоєї нема, Єсус пастор душу. Ці чути об гэтым цуді, що люди у городі кажуть? Збулося пророцтво святого Михея. Добро одолело сусветное зло. Уславись народы маленький Бетлеем, где избавца нашел свой хваленый дом. У души заблудных ён ведне надею. От пекла уратує миллионы людей.
Бярем грахов на себе ускладем, а вслед за собою у рай поведем. Панове, будем ладить спір. Чому досюль пустые шклянки? Хай за столом панує мир. Ми у Вифлеємі до гулянки. Ідіть з Богом, я за трох один сьогодні попірую. Гей, ти осел, цурбан, красив, пророцтво пленки декларую, а я подкоп патроначу, ведь я просто с Бетлеема. Чего стоишь, не будь слух, давай роби кучай что-нибудь. Слухай, пана, одной ногой тут, другой в Вифлеємі. Треба наладить там киндер-капут. Как? Ни одной дитяти не уцелело. Лазню кривавую выдопить час, что глава бездержавный хорон. Дякую, Люципер, пора якраз тіло моє стало часткою трона. Не повтораю, я творчий загад. Слухай, пан, служить йому рад. Справа зроблена. Трон за тобою. У Вифлеємі ні водного піску. Ну а теперь побалакай со мною. Певно, я думав, що я так близько. Косой махай аккурат, Козьба розгарися на косу. Старая, б'юся об заклад, ти не кляпала сьогодні косу. Тебе за все твои грехи в упекле место, не на троны, заклад принятый, Ирод сгинь. Ха-ха-ха, без головы, зато в короне. Ось і фінал довгочеканий. Тепер у пекло разом будем. А ты, слуга, услед за паном, котел великий, месть захопить. У звичайній стайні, коли полночі світ білий вистав, був народжений на світлої панні, дитятка хлопчик, наш Єсус Христос. У Вифлеємі, у звичайній стайні, коли набокав ніде ні гуку, дитятка Єсус лежав у яслях і на матулі притягував руки. Коли пан Єсус народився,
Калі пан Езус нарадзіўся, лясы, рэкі, доў і гор, раптоўную зморку асвяціла цудоўным зянем лілея зорка. Няма найшчаслівей на свеце ад маці, душа моя шэльня спявае ў мілосці, гарну да грудзей сваіх тварах дзіцяці. Сынок мой, часцінка нябесная тмоцкі. Гэта вышэй за маё разуменне. Бог, чалавек спачывае насенне. Неба пакінуў і стаў немаўляткам. Будзе ў сям'і нашай ён надавацца. Сэрцу расчуленым поўным любові будзе доўга на хвалях пяшчоты гайдацца. Боже, дай розуму, каб усвядоміць. Я апякун твой, карміцель дарадца. Езус Христос без заправки, а у стане холоднее. Змерзли ручки у дзіцяткі, я іх крылами согрею. Перш чым прыйдуць пілігрымы, пакланіцца нізка пану. Кожны з нас сказаць павінен, як ён Езусу адданы. Сябры мае, анёлкі, мне прызнацца нават сорам. Нас тут цэлая суполка, а пакуль не пелі хорам. Хай гучаць стазвонным рэхам словы, што ў вяках пачуць, сыну Бога чалавека. Слава, слава, аллилуйя! Скинем колени в низком поклоне. Вам, пастушки, невыказно я рад, першим людям каля боской постели. Прими, Мария, наши степлые дары, якія мы для Езуса принесли. Котомку рыбы. Белые грибы. Ягнят, по шкарпетке пару плести. Котомчик дотыком лица сраўнела. Родная соль, малому на пялюшку. И ўсё гэта привезли нас левые. Крыху пашу, добрачу жывёлу, мы Езусу пакінем для забавы. У гульня ходзяць жвавы і вясёлы, а пры нагодзе зводзяцца для справы. Дякую, дякую вам найвелькі, пастушки за подарунки. Поглядзіце, як маленькі, вам смяецца, цягне ручки. Ваши жарты і калядкі нам здаліся даспадобы. Езус нават б'е ў ладкі, каб заўжды было так добра.
схилов, капана лесня, легкий шлях, з Исходу аж до Батлеема. Распуши праз реки, праз гор огорожу, наскликала зорка, что світить над стайней. Цябе мы шукали у палаца прыгожым, где рыцари варты трымаюсь на пляцы. Але у палаца, где пир и гуляння, анёльскага спеву не шутно дозвання. Бог выбрал не хором, не теплое ложа, а бедную стайню каля раздорожа. Заміж рыцараў пагрозных, заміж пярын габеленаў, стары драўляны хлеў марозных, ды нейкія бярэмак сена. Тому за словом Мельхиора тебе моему владару. За поклоном низким и покорой я гэта золото дару. Схавану занядбанай стайні, і слава боска, і лада, дазволі мне, найвышэй пане, да ног твоих покласти ладно. Святую веру, боское слово, с собой додому заберу я, тебе же наставник мой духовный, алей духмяный ахвярую. О, дякую вам, при королі, за подарунки, ласку, за добрий дух, хай Бог дає вам. Життя у щасті землі. Так, доброня во все часы, сярод людей была у пашане. Марыя, деток голосы, з усіх боков чуваць ля стайні. Няхай у волі, запрашайте, маленький Єзус буде рад, хоч і палац у нас остайня, але коляда есть коляда. Засвятила зора, зора засвятила, свету звеселила, зора засвятила, свету звеселила, свету звеселила. Люди прибегайте. По зимних охотах, снегах, стяжинках, по орешках зашклённых, по розам колядным, сюды значением пришли вы, как Иисуса славить небесного Пана. Мы дети малые, мы скоромні вам, до Ісуса доброго, моцно кохаем. Они не придят руками пустыми, приходите в хату сделать с родины. Мы ведаем, Єзус успешную примет, все, что я могу, предвестную угодину. От нас он багато всего ходит большой, и песни, и казок, и вешал прочула. Мы Єзу малом. Я солнечный экватор, и айсбергом до неба. Я мару стать пиратом и жить с чужого хлеба. Але я пошел на вину, что народился Езус, и злую мару кинул. Одразу подобрел я, лишь стану капитаном, и Христуса имя на всей земли прославлю. Виват ему, виват! Мы Єзус малом, субботним сумовал, приедемся из дома, на засов и забал. Тут книжки, грязь, книжки, книжки. Собака, кот, девочка, женился, какие санки, лыжи и мама черепаха. Молодая, носки платы, щеки рушит, живу себе, а не дбаю за моим Лявоном мужем. Я з Лявонихой своей танцую летом и зимой, не остается нам и тут. Эх, раздайся в ширкий кут, топну я одной ногой, а
затым на год другой стане Иисус подрастать, будет с нами танцевать. В белом халате и в белой хустинце на Христуса в яшлях хочу поглядеть. Боюсь, как Иисус наш не застудился. Не бачила зроду я деток жвавей, бо сена вядома зусім не пярына, аднак бережотнага Бог береже. Марії покинули 3 аспіринки, каб Христос дитяткою не хворел. А я з того краю, де білые гусі губляють спяринки між промнього аєру. О Боже, у серце моє Білорусі, верни свою силой, любов нам і віру. Любов ти і віра, яны врятують. Любов же і віра одродить народ мой. Любов ти і віра, о Єсу, даруй нам. Любов ти і віра, життя і смиротність. Дякую, детки, вам найвенькі, хай вас Єсус уратує. Стільки песен, жартов, віршів, повек яшчэ не чув. О, дякую вам, великий мой, за дары і ласки, стільки танців, веселості. Бачу перший раз я, шкода, треба розвітатися. Може, син мой бочки. Час пора домой вертаться. Христе, доброй ночи! Детки, как наши актеры, щиро вам дякую за это цудовное представление. Бачите, что нават праз вокна все тут глядят и вельми тешатся тем, что вы показали нам, представили, приблизили уже эту правду Божьего народжения.
Щирий ще раз вам дякую за цей ваш труд, за добрий настрой для нас усіх. І, напевно, ось цим настроєм, цими думками перейдемо до літургії. Хочу подякувати так само нашим сестрам за цей труд підготовки, опеки, щирий усім вам дякую. І ще